Є спортсмени, які мають досить серйозний успіх. Це Гілевич Крістіна, 3 золоті, 1 срібна медаль. Тарканій Маргарита, повний комплект. І Бондар Софія Баблюк Денис має золоту і срібну медаль. І по 2 бронзові медалі на рахунку Макарової Анни, Лаврової Саманти і Химич Анастасії. Майстер спорту міжнародного класу з кульової стрільби Денис Баблюк під час карантину тренувався вдома. Перерви у спорті не відчув, каже хлопець. Та доєднався до челенджу «Тренуйся вдома», виклавши відео своїх тренувань у соціальній мережі. Звісно, ми тренувалися без пострілу в холосту, просто імітували постріл, щоб не забути, як це, не втратити форму. Для Кристини Гілевич тренуватися вдома самотужки було важко. Такі тренування є менш ефективні, вважає дівчина. Вдома це не ті тренування, що в тирі, так як немає установки. І ясно, що тренування вдома не зрівняються з професійними тренуваннями з тренером в тирі. Я себе бачу чемпіонкою світу, так як я ще не досягла цієї вершини. Надіюсь, все вийде. Майстер спорту міжнародного класу Маргарита Таркані розповідає, через карантин втратила спортивну форму та зуміла за короткий період підготуватися до чемпіонату України. Трохи психічно пропливало, оскільки вже дуже довго не було змагань і вже трохи відвик від цієї обстановки. Нам потрібно було постійно по тиру, нам потрібно було постійно ходити в масках. І знімати їх можна було тільки тоді, коли ми стаємо на вогневий рубіж, або розминатися, або вже стріляти. Окрім спортивних навиків стрільби, потрібно вміння зосереджуватися. Діється своїм досвідом Денис Баблюк. Концентрація надзвичайно важлива, тому що це технікою ти на певний пік підійшов, а концентрацією ти вже себе вкупу збираєш і виходиш на старт і просто робиш свою справу. Андрій Гумений, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.